Що ж, дорогі друзі, ми продовжуємо. Вітаємо усіх, хто до нас долучився у 3-й годині нашого прямого ефіру, а також раді сказати іще раз доброго ранку усім, хто нас дивиться з 1-ї години прямого ефіру. Вічу, я помітив, навіть не перебувала, але ти дуже багато розмовляєш, часу мало, гостей багато. Я пропоную одразу перейти до конкурсу, тому що наші телеглядачі, ті, хто брав участь у наших конкурсах, вони вже хочуть дізнатися, хто переможе. Так, і не плач. Потрібно розігрувати, давай. Так, є. Розігруємо, дійсно. І для того, щоб розіграти, я зараз хочу представити вам Катерину Галенко, фотограф, людина, яка до нас... Так, фотограф. Людина, яка до нас не один раз приходить до студії, а розповідає завжди про те, як підготуватися... Можна сказати, вже як наша колега. Так, підготуватися до фотосесії, що можна зробити, яку бутафорію ми з нею також виготовляли, що тільки не робили. Сьогодні ми підводимо підсумки конкурсу, який оголосили з тобою. Спільно, поки оці не було, розумієш, отак. Тобто цей конкурс був скільки? 2 тижні, правильно? Мабуть, навіть більше. Вітюню, оцю звати Інна, якщо ти забув. Все, склероз – це таке. Без конфліктів. Так, все, не б'ємося. Так що, десь приблизно 2 тижні відбувалося, 2, можливо, трохи більше. Ваше завдання – це було зробити репост запису. Бути підписаним і на нашу спільноту, і на Катіну у соцмережах. Всі списки учасників, які дотримувалися усіх вимог, зараз вже є. Я хочу сказати, що це в загальній кількості 84 учасники, правильно? Так. Так, є 84 учасники. І для того, щоб не казали, що у нас тут все сфабриковано, зараз Вітя своєю гарною, чесною рукою. Так, бо Савіцька, до речі, серед учасників, розумієте? Так, і наш режисер також. Я вийшла, а можливо, сьогодні мені в чомусь повезе? Хочу, щоб це був достойний чоловік, який дійсно цього хоче. Вітя, давай. Так, є. Давай, Вітюню. Не дивився ніде там. Знаєте, воєнне часто також брало участь. Господи, вже погрози. Номер? 39! А то що у нас 39? Аплодисменти 39 номеру. 39, до речі, можете показати. Я зараз показую, листай вверх. Отож, 39-й... Іра Коваль. Іра Коваль! Ось так, 39-й номер. Судячи по реакції, Каті, ти або знаєш цього підписника? Знаю цього підписника, це учениця фотошколи моєї. Ось так. Ти глянь, як пощастило дівчині. В нашому конкурсі приймала участь почти вся Ніколаївська область, не тільки Ніколаїв. Конкретно цей учасник, по-моєму, з Лупарєва. Ось так, дорогі друзі, бачите, розширюємо географію завдяки цьому конкурсу. Каті, до тебе таке питання. День Святого Миколая, що це для тебе? І як ти взагалі, можливо, якісь є спогади із дитинства про те, як це свято тобі там запам'яталося, якийсь подарунок класний був, чи ще щось, емоції якісь? Ну, це завжди приятная неожиданность, и я стараюсь сейчас тоже делать для своих родных и близких такие неожиданности приятные. Они даже не ожидают, просто встают утром, идут чистить зубы, завтрак, и даже не думают, что у них что-то лежат под подушкой, но... Ты не смотрела под подушку? То что я буду туда смотреть? Подивися під подушку! О, боже, как приятно! Ну, в общем, я желаю всем, чтобы все делали друг другу как можно больше приятностей, не только в День Святого Николая. Но этот праздник особенный именно конкретно для нашего города. Да, действительно, потому что покровитель нашего города, Святой Николай. Ну что ж, а мы продолжаем. Катюш, а я бы хотела попросить тебя, мы тебе допомогли в конкурсе, чтобы ты нам допомогла. Мы до того, как были там в Зіні Новини Миколаївщини, разом с Катюшей обирали переможців нашего конкурса «Малюнки». Хотіла, щоб ти нам допомогла якось оголосити наших переможців. З удовольствием. Давай тоді показуй, хто що, а ми також будемо тобі допомагати по одному. Так, показуй на камеру, хто там у нас. Рисунок Каті Скороход. Ось, бачиш, як символічно Катя. Катя, зараз про Катю. По-моєму, дуже милий рисунок з душою. Мені дуже подобається. Він нам з Катюшею обом одразу сподобався. Асоціація одразу з дитинства. По-моєму, всі рисували такі рисунки коли-то. Наступний, ось іще один переможець. Сонце і вона проважають. Святого Миколая на землю з подарунками. Боже, ну видно відразу, що дитина писала і малювала також самотужки. Дуже класно. І це в нас Баланюк Ангеліна. 8 років. Ось так, дорогі друзі. Дуже красиво. Так, дуже гарно. Також серед числа переможців. Так, далі. Наступний малюночок. Давай. Це також, який дуже сподобався Віті. Це в нас Димчишин Даня. 8 років. Так, Димчишина Даня. Дані Димчишина. А, Дар'я. Дар'я, боже. От так. Ото не вміє читати. Ось так. Так, називається свято.
Воскова Крейда фломастери. А не просто так, тому що Дар'я навчається в студії образотворчого мистецтва. Ось так, дорогі друзі. Бачите, наш здивований Святий Миколай. Рисунок з душою. Далі аплікація, яка не залишила байдуже майже нікого в нашій редакції. Ось така краса, дорогі друзі, маєте можливість. Спереду читай, спереду давай. Отож, це Віра Бондарчук, 5 років. Ось так. Дошкільний навчальний заклад. Тричі таке зараз непопулярне ім'я Віра, да? Чомусь мало називають, але бачите, ось у Віри є таке прекрасне ім'я, як Віра. Вона вірила, вона зробила і перемогла. Ти так сказав? Філософське настроєння. Да. Да, Вітя, ти сказав, у Віри є ім'я Віра, і ти мені одразу нагадав Кличка. Дякую. Отож, да. Наша зірочка Маша, яка сподобалась Машка. Абсолютно усім. Чесно, тут просто не Маша, а Машка, хочеться сказати. Така класна Машка. Машуня. Ну взагалі, така, подивіться, яка вона класнюча, які в неї класнюча. Фірмі на стілі рисунків наблюдається. От скажи, да, вже рука майстра вже є, от, вже власне якийсь там... Маші 5 рочків. Машка взагалі просто аджигає. Але вже вміє писати. Супер. Тому що видно, що дитина сама написала Маша. Ну це серія рисунків, розумієте, так? Тож ми будемо чекати на продовження. Тобто фотовиставка, чи точніше виставка картин вже скоро. І останній малюночок, який також переміг, у нас Тимур Курбанов, 6 років. Ось так, дорогі друзі, 6 років і ще один кіт, про якого я говорив, так. Що... Котів діти люблять. Задоволені коти, розумієте? Ну я теж би був щасливий жити зі Святим Миколаєм поруч, розумієте? А що? Тож попроси ми просимо усіх батьків, діти, які брали участь у нашому конкурсі, зв'язатися з нами, зателефонувати або прийти до нас за адресою проспект Леніна 24Б для того, щоб забрати свої подаруночки. Отож, дорогі друзі, бачите, День Святого Миколая вже починається 18 грудня.